Ворог зранку атакував Харків. Є проблеми з постачанням електроенергії та води. У місті відкриті пункти незламності. У місті проблеми зі світлом. Ворог цілить по енергетичній структурі. Є пожежі на місцях деяких прильотів. Через неструмлення насосних підстанцій у місті вже спостерігаються проблеми з водопостачанням. Також вранці на маршрути не вийде електротранспорт. Перевезення здійснюватимуть автобуси за схемою блекауту. У зв'язку з тим, що ворог сьогодні завдав ударів по енергоструктурі Харкова та вивів її з ладу, у місті не працюють світлофори. Звертаюся до водіїв з проханням бути максимально обережними на дорогах, аби уникнути аварій. За даними ОВА, ворог випустив на місто більше 15 ракет. Протягом доби атакував і область. Під ранок ворог здійснив масований ракетний обстріл енергетичної інфраструктури Харкова. Без електроенергії біля 700 тисяч споживачів. Триває ліквідація наслідків. Ситуація контрольована, фахівці працюють. Розгорнуті всі пункти незламності. За потреби можна звертатися до них. Знайти адреси можна у Дії на мапі або за допомогою чат-боту «Собака-незламність-бот». За оновленими даними, внаслідок обстрілів постраждав 43-річний працівник одного з об'єктів енергоінфраструктури. Стан задовільний, йому надана медична допомога. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Уди, Козача Лопань, Западне, Синьківка, Степова, Новоселівка, Котлярівка та інші. Авіаударів зазнав населений пункт Синьківка. Об 11-й у селі Баранівка Богодухівського району війська Російської Федерації застосували БПЛА та зруйнували приватний будинок без постраждалих. За добу евакуйовано 2 дитини з родинами. На сьогодні евакуйовано із 2 громад 157 дітей. Вільховацькою – 37, Великобурлуцькою – 120. За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог здійснив 2 безуспішних штурми позиції Сил оборони в районі населеного пункту Синьківка. Марія Соловйова, Дмитро Нгоєн та Юрій Бобикін. Харків. Новини.